Ну що ж, друзі, насправді це в мене була друга знахідка. А перша знахідка у нас була ось таких 15 копійочок 1979 року. Я думаю, не буду знімати, бо нічого такого особливого. Ну, вже як витягнув камеру. Був у мене, друзі, ось тут сигнальчик, дивіться, яка яма величезно розкопав. Зараз будемо дивитися, що там. Ну що ж, друзі, вроді непогано на сейко виходить. Мені ще було вдалося знайти гудзика, радянську монетку, і я вам його не показував, бо це взагалі не цікаво. Я сьогодні... О, друзі, щось в мене є тут. Давайте дивитися разом. Ну що ж, всіх вітаю, доброго дня, друзі. Вітаю в себе на каналі. У нас сьогодні будуть чергові пошуки в лісі. Чому в лісі? Тому що поля всі ще засіяні, нічого не збирають і не спішуть, особливо коло мене. Ну що, будемо сьогодні купати в таких українських джунглях, а тобто в кущах, де завжди є знахідки, потрібно лише шукати. Ось так. Тому, друзі, поки ви ще не забулися, поставте пальчика доверху, вам не важко, мені буде приємно. Ось так. Ну що, починаємо наші пошуки. Сподіваюся, сьогодні буде гарний результат. У нас є перший сигнальчик. Щось є, друзі. Що ж, будемо зараз пробувати. Ну що ж, давайте дивитися. О, друзі, щось в мене є тут. Давайте дивитися разом. Щось проглядається, друзі. Хрестик. Хрестик. Ой, збився з кадру. Трошки. Якийсь він незвичний, абсолютно незвичний. Мені здається, друзі, що це алюмінієвий хрестик був. Чому? Бо весь облітає. Ось дивіться. Тільки чуть-чуть взяв і він весь сипеться. Ну нічого, поки не буду терти, ближче додому буду йти. Спробую відмити і вам показати, що за хрестичок. Да, хрестик. Ось, бачите, вушко в нас було. Зараз спробую вам детальніше показати. Ось дрібненького патичка візьму і попробую пропхати. Вушко чи не вушко було? Нашого хрестика? Ні, вушко, бо бачите, окислося з іншої сторони. Ну, тим не менш, приємно, перша знахідка. Продовжуємо шукати. Ну що ж, друзі, насправді це в мене була друга знахідка. А перша знахідка у нас була ось таких 15 копійочок 1979 року. Я думаю, не буду знімати, бо нічого такого особливого. Ну, вже як витягнув камеру, то вже, думаю, вам покажу. Ну що, з першою монеткою і з першим хрестиком. Ось так, продовжую я шукати, а ви, звичайно, залишайтеся на каналі. Пробираюся ось поміж такі кущі, так як вам казав, трошки важкувато, але я думаю, що воно буде того, друзі, варте. Ось так, будемо шукати. В принципі, є де розвернутися, я думаю, що можна шукати. Був у мене, друзі, ось тут сигнальчик, дивіться, яка яма величезно розкопав. Зараз будемо дивитися, що там. Спробую лесенько ще підколупати і подивимося, що там у нас знаходиться. О, друзі, бачу. Шкода, я думав, що це вже у нас наконечник. Ні, друзі, знаєте, що це? Це у нас ножик середньовічний був, подивіться, якої він форми. Доволі таки малесенький. Ось, бачите, видно ось тут, де була частина ручки, а точніше, мала би бути деревина. Дивіться, який він малесенький за формою. Так, як вказівний палець, можливо, чуть-чуть більше, за середній. Так, в мене за середній, вас не знаю. Ось такий ножик, непоганий. Ми забираємо і продовжуємо далі шукати. Ну що, з вас лайкосик, а ми продовжуємо далі шукати. Є на сигнальчик, друзі. Єлі-єлі. Не знаю, чи ви зараз можете його побачити, дивіться. Ось воно. Самий камінчик у нас, бачите? І під камінчиком дивіться. Як думаєте, ножик чи нак? Не знаю, давайте дивитися разом. Розпаковка. Опа, друзі, ще один ножик. Ножик середньовічний. Дивіться. Знову малесенький і знову цікавий. Дивіться, гарно збереглося. Тому що тут чорнозем і ось такі знахідки дуже гарно зберігаються. Ну що, супер, я забираю ось так і продовжую далі свої пошуки. Друзі, завжди люблю копати сумнівні сигнали. Ось когось такого дерева. Зараз я вам покажу дещо цікаве. Можливо, із вас мало хто знаходив ось такі ножики. Я спочатку подумав, що це наконечник або вістря від стріли. А це у нас виявляється ножик. Але цей ножик мені цікаво, для чого він служив. Це точно, що не вістря. Подивіться, з якої він форми. І доволі груба
ножка, будемо так рахувати, не знаю, як там правильно сказати. Ось такий ножичок попався. Ну, доволі, друзі, цікавий. А ви як гадаєте? Напишіть свої в коментарі, для чого служило. Можливо, для м'яса. Розбирали тварину. Ну, це, звичайно, мої здогадки. В кого які є думки, пишіть. А ми будемо далі продовжувати шукати. Ну що ж, друзі, вроді непогано на сайко виходить. Мені ще було вдалося знайти гудзика, радянську монетку, і я вам його не показував, бо це взагалі не цікаво. Я сьогодні хочу знайти щось старесеньке, особливо старесеньке. Не знаю, чи це мені вдасться, самі знаєте, в коп це як фортуна. Кожного разу ходиш, шукаєш, як пощастить, будеш мати. Ось так, ну це в принципі залежить, як шукаєш. Ось так, шукаємо і будемо шукати. Собака трохи змучена. Ой, де вона? Грета. Ховається. Ось так шукаємо. Ну що ж, друзі, знайшов я ось таку територію, якби пагорби йдуть, тут якісь канальчики, чи це були окопи, не зрозуміло. У мене є гарна знахідка, тільки її потрібно ще зараз знайти. А покажу, друзі, що я перед цим був ще знайшов. Ну що ж, дивіться, вдалося знайти мені ось такого гудзика, написано школа. Один гудзичок, ось якийсь другий. Я вже думав, що це якийсь цікавий. Напевно, що ні, радянщина, хоча потрібно чистити, дивитися. Ось такого гудзика, польську монету знайшов. Хоча, бачите, це, напевно, у нас грош Станіслава Августа Понятовського. На жаль, веса, немає що показувати. Ну, і ось таку монеточку знайшов 1984 року. СССР. Ну, в мене є тут зараз знахідка, і ми з вами подивимося. Глибина, друзі, заворожує, дивіться. Ну, в принципі, напевно, десь на штик. Зараз будемо дивитися, що за знахідка. Знахідка у нас десь тут. Бачу, монетка. Монетка, друзі. А ні, не монетка. Не монеточка. На превеликий жаль, це у нас гудзичок. Але що, на превеликий жаль? До речі, гудзик цікавий. Цифра 62, якщо не помиляюся, а я зараз промию і вам покажу. Ну що ж, пані і панове, зверніть свою увагу, гудзичок з цифрою 62. Напевно, скоріше за все, Перша світова війна, 62-й полк. Мені так здається, якщо ні, друзі, поправте. Ну, цікавий гудзичок, рідко вони попадаються з цифрами. Ось, бачите, попалося. Можливо, попадеться якесь сьогодні нам срібло, головне шукати. Друзі, ходжу ось по такій місцевості, я вже знову перебрався, я вже за сьогодні не знаю, яке місце вибрав для пошуку. Напевно, що третє чи четверте кожного разу приходжу, сигнальчиків або немає, або є, і все не то. Ну, зараз, бачите, по такій місцевості ходжу. І хочу, друзі, вас попросити, кому не шкода, ставити палець доверху, вам не важко, мені приємно. Ось так, ми продовжуємо далі пошуки. Є в мене, друзі, непоганий сигнальчик. Зараз розкопаємо онлайн. Так, щось має бути обов'язково десь тут. Є. Є, друзі, монетка. Одна поки що. Давайте зараз дивитися разом. Стан взагалі жахливий. 1930 рік, 5 копійочок. До реформи. Ну що, забираємо, куди діватися. Ну що ж, друзі мої, вийшов я вже з лісочку, опинився ось коло такого гарного, чудового садочка старесенького. Ну що, будемо нас сьогодні з вами прощатися, всі ви знахідки бачили, особливо сподобався ножик. Друзі, підкажіть, що за ножик, мені буде дуже приємно. Ну, бачите, він якийсь незвичний. Тоді всім до побачення, бажаю міцного здоров'я і бережіть себе.